Алла Воробйова – голова Миколаївської райдержадміністрації, перша керівниця державної установи, яка в Миколаїві отримала нагороду «Волонтер року». На посаді 5 років. Стільки ж займається волонтерською діяльністю. Нагороду отримала вперше. Номінація – кращий організатор волонтерського руху. Для мене це була несподіванка, тому що я взагалі якби вважаю, що я як посадова особа, державний службовець, голова райдержадміністрації, волонтерський рух, якби це моя робота. Мені неодноразово доводилося звертатися до сільгосптоваровиробників Миколаївського району, до керівників промислових підприємств і до простих людей з проханням допомогти нашим військовим, нашим дітям, які хворіють, нашим малозабезпеченим людям, які потребують допомоги. Її громадськість представила і переконувала нас, що вона за свої кошти допомагає. Тому що коли оргкомітет засідав, то й говорить, та голові адміністрації легко працювати. І нам представили матеріали, де вона сама із дітками, з багатодітною сім'єю, із пенсіонерами. Вона за свої кошти їм готує подарунки. І це організація ветеранська, волонтерська, її представили на нагороду. Це вперше. Да. Конкурс «Кращий волонтер» проводять вшосте. Цьогоріч нагородили 50 волонтерів у 10 номінаціях. Волонтерська робота багатогранна, і ми вирішили, щоб якось систематизувати от по напрямкам і зацікавити. Це ж зацікавлення, положення розроблене, вони знають про це положення, номінації. Тому мета така, щоб більше залучити до волонтерської роботи, якби системно. 23-річний Андрій Скороход 7 років займається волонтерською діяльністю в Червоному Хресті. Став волонтером року у номінації «Охорона здоров'я». Ми впроваджуємо різні проекти щодо першої допомоги, щодо підвищення рівня освіти і знання студентів і взагалі населення нашого міста щодо небезпечних хвороб. Також займаємося розвитком волонтерства і такої інституції, як волонтерство в Україні та в Миколаївській області. Раїса Осадчук – голова Доманівської районної організації ветеранів війни та праці. З 2017 року допомагає воїнам антитерористичної операції та операції об'єднаних сил. Збирає кошти та насилає бійцям необхідні речі – побутову хімію, продукти харчування, одяг. Ми дуже раді, що ми займаємося цією роботою. За цей рік нами направлено в зону АТО товарів на більше, ніж на 100 тисяч гривень. Ми займаємося також різними видами волонтерської роботи в районі. Волонтерів нагородили кубками та грамотами. На наступний рік організатори планують розглянути рішення про збільшення кількості номінацій. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.